Людмила Репіленко викладає трудове навчання в одній з тернопільських шкіл. Вона шиє підсумки для набоїв. Ми не знали, що це таке, як його робити. У мене чоловік 6 років був на фронті, він зараз, правда, тут, в теробороні. Він нам показав зразок, який з ним пройшов через роки війни. І це американський зразок. Ми подивилися і спробували зробити розгортку, спробували зробити креслення, і в нас вийшло. В планах ми ще хочемо зробити таку сумочку медичну для кожного солдата, де можна буде позапихати чи бин, чи жгути різноманітні ліки. Людмила Олейнікова приїхала до Тернополя з Київщини. Жінка каже, з собою привезла 15 рулонів тканини для потреб військових. Допомагаємо дівчатам всім, чим можемо. Готуємо вкладки для сумочок. Вирізаємо серединку, вкладуємо, потім вже дівчата її шивають. Так як ми приїхали з дітьми, діти долучаються сюди, приходять допомагати, вільний час ріжуть, допомагають, все, що треба, вимірюють, те, що їм кажуть, все вони роблять. Олена Наумова, харків'янка, розповідає, до Тернополя разом з дітьми переїхали у той день, коли в рідному місті почались обстріли. Чоловіку потрібно було сюди по роботі, він нас з сім'єю всіх привіз сюди. Нас поселили в гуртожитку, годують. А ми зі свого боку, чим можемо, тим стараємося допомагати. Шити ми не вміємо, ми приходимо, що нам кажуть, те ми робимо. У закрійному цеху працює тернополянка Оксана Макух. Жінка каже, на пошиття військової амуніції за 2 тижні використали майже 10 рулонів тканини. Тканину привозять нам і волонтери, і військовослужбовці, і також навіть приносять самі люди, які тут працюють, чи колишні наші працівники приносять тканину, яка є вдома, для нам допомогу, щоб мали що виконувати розкрій. Військову амуніцію шиють на замовлення військових та тероборони, каже директорка Тернопільського професійного училища сфери послуг і туризму Галина Грушко. Ми пошивали підсумки для набоїв для АК. З першого дня вже їх пошили десь 400 штук. Чекли на каски. Вже теж другий день, то готових вже десь більше 40 штук. Для бійців на фронт сумки для медикаментів близько 60 штук. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.